Щирі та незламні, і в цьому їхня сила. До Дня Конституції України для людей з інвалідністю провели фотосесію, на якій вони могли відчути себе особливими. Незважаючи на хвороби, кожен із них талановитий та сильний духом. Хтось захоплюється малюванням, хтось фотографією, а хтось обожнює поезію. Ай, правда, крилатиме грунту не треба, землі немає, то буде небо, немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, і правда пташина. А як людина, а що людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, крила має. Ми хотіли вас і привітати до Дня Конституції зі святом. І прийміть від мене авторський вірш. Любіть Україну, осні наяву, лиш небо свою Україну, красу її вічно живу. І нову, і мову її сьогодні. Слава Україні, героям слава! Я дуже люблю насправді те, з чим пов'язаний сьогодні цей захід, а саме виставляти нові фотографії у соцмережі Facebook. Останнім часом аватарки у моєму профілі змінюються зі швидкістю звуку. Перед камерою позували 9 хлопців та дівчат. Їхні образи довершили зачіскою та макіяжем. Усе задля того, щоб показати людям з інвалідністю і суспільству усі рівні у своїх правах. Мені хочеться говорити про те, що ці люди також мають мати право доступ до культурного продукту. Вони можуть малювати, вони можуть мати зустрічі, презентації. Тобто і хотілося, щоб суспільство сприймало по-іншому. І коли поряд мама іде по місту з такою дитиною, щоб не оглядалися, щоб не говорили якихось невиховані люди поганих речей. Ці люди є частиною нашого суспільства. І вони прекрасні, як на мене. Учасники фотосесії вже знайомі між собою, адже часто зустрічаються і, проводячись разом у просторі, виходять назовні. Він існує та розвивається вже з 2019 року. Саме тут люди з інвалідністю можуть себе проявляти і бути собою. Вони викладались і на театральному гуртку, і на художньому, і на писанкарстві вони досить себе гарно проявляли. І навіть, як не звучить воно дивно, але вони з задоволенням почали вивчати англійську мову самі початки. Так, їм досить це цікаво. До розвитку таких особистостей долучилася бібліотека «Філія номер 2 для дорослих. Її працівники створили проєкт «Бібліотека обличчям до людей». У межах цього проєкту люди з інвалідністю знайомляться з письменниками, годинами розмовляють між собою та творчо проявляються. Вони люблять малювати, вони люблять творити все своїми руками, вони люблять поезію, вони прекрасні, багато серед них є спортсменів, які займають достойні місця в олімпіадах. Повірте, що люди, з якими завжди дуже добрі. До організації фотосесії долучилося чимало людей – благодійні фонди, спільноти, бібліотека, британська неурядова організація, яка допомогла з фінансуванням. Ми хочемо об'єднуватися для того, щоб і бачити всі потреби людей, в чому нуждаються. Відповідно, ми хочемо, щоб всі ідеї, які виходять від людей, тобто ми не нав'язували свої думки, свої ідеї, а ми хотіли чути, що вони бажають, і допомагати втілювати їхні ідеї. Зроблено багато роботи, і все заради того, щоб люди з інвалідністю змогли заявити про себе та побачити себе з іншої сторони.